враховуємо ту оперативну обстановку, яка складається зараз на фронті, і ту ситуацію, яка є зараз в області. В області правоохоронними органами здійснюється робота по стабілізації і контролю оперативної обстановки, про що вони, кожен з керівників, скаже окремо. Хотів би нагадати про те, що триває мобілізація, в результаті якої ми комплектуємо 128-му бригаду та підрозділи ТРО. Вчора видав розпорядження про те, що про призов молодих чоловіків від 18 до 60 років, які перебувають у нас на території області, які прибули сюди в результаті військових дій. Хотів би нагадати їм про те, що у них є також обов'язок, як і в наших земляків, захищати край, захищати Україну. Сплановано роботу разом з поліцією та вже підрозділами ТРО, де будуть працювати наряди, і у разі виявлення таких чоловіків, в тому числі в стані алкогольного сп'яніння, будуть вживатися жорсткі міри. Такі особи будуть затримуватися і будуть нести адміністративну відповідальність, після чого їм буде вручатися повістка. Ми будемо найближчим часом розпочнемо формування таких підрозділів, відділів, взводів, батальйонів. Ми це визначимо по кількості залучених ТРО немісцевого населення. І ті молоді чоловіки, чи чоловіки, як правильно сказати, поїдуть нести службу в підрозділах ТРО, будуть відряджені в ті області, в ті місця, звідки вони приїхали. Також їм буде вручатися бойова повістка, в результаті якої вони зобов'язані протягом 24 годин з'явитися до воєнкомату, пройти відповідні процедури і бути записаними в підрозділи ТРО. Будь-яка особа, яка буде... Поліцією здійснюється контроль фактично всіх мешканців області і всіх перехожих, які рухаються містом чи населеними пунктами. Якщо буде... Кожен із них повинен мати при собі відповідні документи, які посвідчують особу. Якщо у них не буде документів, чоловіків, які підпадають під цю вікову категорію, не буде документів, які дають їм підставу про відстрочку або там інші підстави не з'являтися в воєнкомат, ті особи будуть працівниками поліції, доставлені, і також з ними буде проводитися відповідна робота. Щодо увезення гуманітарної допомоги. Враховуючи, що є дуже велика кількість бажаючих, які мають намір везти і допомагати нам із-за кордону, враховуючи те, що у нас дуже багато пунктів пропуску на території області і потрібен відповідний контроль, ми визначаємо зараз відповідні гуманітарні хаби, які будуть знаходитися один в Ужгороді, один в Чопі і інший в Виноградівському районі, Берегівському районі. Будуть визначені три пункти ввезення. Це митний пост Дяково, митний пост Тиса та митний пост Ужгород. Відповідно до загальної стратегії ввезення, вся гуманітарна допомога буде розміщатися в одному складському приміщенні, яке буде розташовано біля кожного пункту пропуску, де буде здійснюватися в рамках програми, складської програми, буде здійснюватися розподіл цих товарів по їх видам, та відповідно до запитів тергромади вони будуть направлятися прямо в територіальні громади. Тобто не буде такого, що кожен везе, кожен просить і хоче виконати саме для себе якусь місію, а дехто з них пробує це використати в цілях піару, а там або ще якихось інших, там, скажімо, політичних моментах. Сьогодні я провів зустріч на митному пості Тиса з міністром закордонних справ паном Сієрто Угорщини, міністром закордонних справ Угорщини паном Сієрто, його заступником, та де були присутні генеральний консул пан Бочкей, де були присутні інші посадові особи. Ми обговорили ситуацію в Україні, обговорили також ситуацію в області. Я завірив, що ситуація в області є спокійною, прогнозованою, контрольованою. Пан Сієрто, Угорщина відкликнулася на наше прохання допомогти. Вони в результаті даної зустрічі везли на територію України гуманітарну допомогу в кількості 100 тонн палива, а також близько 20 тонн різних товарів харчування першої необхідності. Ми подякували нашим партнерам
І нам було гарантовано, що така допомога буде поступати своєчасно. І це можна, ми можемо чітко сказати, що розпочавши цю роботу з перших днів війни, ми ліквідували можливість продовольчої кризи або будь-яких негативних наслідків від військових дій, які відбуваються зараз на території України. Наразі на території області є достатньо товарів першої необхідності. Наразі на території області є достатньо пального. І враховуючи ті домовленості, які у нас є, так і надалі буде продовжуватися, незалежно від того, яка кількість біженців буде приїжджати на територію області. На даний момент близько 20 тисяч, навіть, більше, наших громадян, ми надали їм домівки, надали їм дах над головою. І готові приймати ще. Єдине питання тільки до чоловіків, які віком від 18 до 60 років, які, відправивши своїх дружин і жінок за кордон, залишаються на території області. І ще раз наголошую, що до них будуть застосовані дуже жорстко контрольовані міри, і вони будуть відповідно нести службу в підрозділах ТРО. Ми в результаті домовленості з паном міністром Угорщини відкриті пункти пропуску, які такі як Косино і Дзвінок, вони працюють цілодобово. Хотів би такі два аспекти відмітити. Перше, що неприємно, що у році так активно відгукнулося на збір і медикаментів, і продуктів харчування, теплих харчей. Ми фактично вже зараз пересортовуємо, робимо такий чіткий облік по напрямках, які у нас є там продукти харчування, щоб можна було оперативно по напрямкам також їх відправляти тим людям, які цього потребують, і там, де готують гарячі обіди, сніданки, вечері для осіб, які зараз проживають у нас в гуртожитках, які тимчасово переселені. Але хотів би зазначити, і ми цю інформацію передали правоохоронцям, на жаль, деякі підприємці недобросовісні, це особливо заклади громадського харчування, які знаходяться по вулиці Собранецькій вздовж кордону, тому що там немає потреби встановлювати біотуалети, є там до 10 закладів, які в такі дні працювали, а сьогодні от раптом, побачивши чергу, закрилася, і люди не мають можливості піти в туалет, там, помити руки. Така елементарна гігієна. Ми дали інформацію правоохоронцям для того, щоб ми з ними зв'яжемося, і якщо вони не буде розуміння на такій мові нормальні, ми будемо примусово це відкривати для того, щоб не створювати там такі антисанітарні умови. Зранку трохи була напружена ситуація на пункті пропуску Ужгород, там ми там були з керівником військової адміністрації, ми додавали ще автобусів. Зараз там, я тільки що повернувся, там невелика кількість людей, яка зараз має намір виїхати в Словаччину. На 16.30 з 8 ранку сьогодні 3,5 тисяч громадян наших в'їхали в Словаччину. Це досить велика кількість людей, і я дякую нашим словацьким колегам, сусідам, які бо там з розумінням віднеслися до цієї проблематики. Також ми перевозимо людей з залізнодорожного вокзалу в ЧОП, також бажаючи, які мають поїхати поїздом, потягом в Словаччину або в Угорщину, також ми цю роботу робимо. Цілодобово ми працюємо, тому гаряча лінія працює, всі ми на контакті, з правоохоронцями також співпрацюємо, у нас прекрасна комунікація, тому в місті всі також комунальні заклади працюють. Водопостачання у нас є цілодобове. У нас були райони, де там на декілька годин вночі ми відключали воду, але зараз в зв'язку з тим, що багато людей допомагає, і в тому числі волонтери, ми прийняли рішення, щоб було цілодобове водопостачання. Медицина, зрозуміло, все остальне також працює. Дякую за порозуміння. Прохання вечором без потреби не після 22 годин не їздити по місту, не створювати таку напругу для людей, які несуть службу. Це в першу чергу для правоохоронних органів. Доброго дня всім присутнім. Оперативна обстановка в регіоні на даний час продовжується бути стабільною, контрольованою. Регіональним органом Служби безпеки України проводяться відповідні контррозвідувальні безпекові заходи з метою недопущення різного роду дестабілізуючих факторів, а також загроз безпеці і життю жителів Закарпатської області. Що би хотів до вас, шановні журналісти, звернутися, це попросити донести до громади, до людей, які зараз є на території Закарпаття, щоб вони обмежили використовувати квадрокоптери. Тому що останню ніч ми спостерігали дуже багато випадків, коли
і днем, і вечором, коли певні люди для того, щоб щось подивитися, не розуміло для чого, використовують квадрокоптери. Тобто там немає на даний час ніякої ні інформації, ні, скажімо так, даних про якусь небезпеку для всіх нас. Але в той же час, зараз не той час, щоб їх використовувати. Використовувати їх можуть тільки відповідні правоохоронні органи, а також військові формування, які є в складі тероборони для проведення відповідних наших заходів. Намагалися пограбувати людей, які до нас приїхали. Сьогодні суд обрав міру запобіжного заходу, саме тримання під вартою, без права застави. Знаходяться вони в місцях позбавлення волі на даний час, в ізоляторі тимчасового тримання. Ми продовжуємо посилену роботу патрулювання вночі. Прохання до всіх ставитися з розумінням і в нічний час не пересуватися по території області. Тому що у нас комендантська година не введена, але ми робимо свою роботу так, щоб всіх вночі ми змогли перевірити, щоб не було ніяких переміщень. Тому прошу ще раз з розумінням, щоб всі ставилися без потреби, не виходили з домівок, знаходилися вдома, щоб ми могли відфільтровувати тих осіб, які рухаються вночі з КПП, у нас перевірка йде, потім вже вони рухаються до кордону, хто виїжджає, щоб десь, знаєте, ну, не лишню роботу не робили правоохоронці, не займали свій час, а більше була скерована робота на саме осіб, які до нас приїхали. Ще хочу повідомити, що багато хто звертається до нас з запитами, що якісь чоловіки приїхали, гуляють по кафе в різних місцях. Я хочу всіх закликати. Відразу треба телефонувати на 102, повідомляти поліцію. Жодних таких викликів до нас не надійшло. Розганяє хтось це в медіаресурсі, з якою ціль мені невідомо. Просто якщо є хтось, десь хтось дібоширить, веде себе не так, як потрібно, в тих місцях, в яких вони заселені, одразу треба викликати поліцію. Ми всі інформацію перевіримо і дамо належну оцінку. На даний час поліція працює в посиленому варіанті національної служби з іншими правоохоронними органами. Надзвичайних подій у нас не зафіксовано на території області. Здійснюється перевірка в штатному режимі. Черги ми посилили патрулювання і посилили кількість працівників на всі блокпости, щоб пришвидшити чергу. Намагаються робити комфортне приміщення, щоб не так довго стояли люди, а саме вночі, коли вони перебувають в кілометрових пробках. Тому просто ставитися з розумінням і зазначу, що документи повинні бути в кожного, хто переміщається, щоб не було такого, тому що вони будуть затримуватися, доставлятися до будь-хто там, чоловік чи дівчина, буде доставлятися до райвідділку для встановлення особистості.